Про це давайте поговоримо, пане Олексію. 2,7 мільярда – це, знову ж таки, треба зазначити, гроші не в програмі «Стендбай», та це гроші позапрограмні, але водночас вони, очевидно, дуже необхідні нині Україні. Те, на що ми плануємо їх витратити, та те, от, що говорить Нікіфоров, речник президента, наскільки це раціонально? Можливо, на щось інше треба? Марина, ну дивіться, давайте для об'єктивності. Це не гроші «Стендбай», ну, тобто не в програмі нашого постійного співробітника з МВФ, але це прогнозовані гроші. Про ці гроші ми знали ще насправді на початку року і розмовляли про них в студіях вашого ж каналу насправді. Ми чудово це пам'ятаємо. 650 приблизно, да, скільки там, мільярдів доларів, да? Ну це насправді, країни, це насправді шалена сума. І про це, і про ці гроші в межах відновлення коронавірусної економіки світу, тобто насправді мова йде про відновлення світової економіки, а не тому, що хтось кудись позвонив і сказав, в нас День Незалежності, у відповідь на зворотньому дроті кажуть, а, ну тоді ми вас вітаємо і нати вам, ну скільки? Ну нати вам 2,7 мільярди до... Ні, це працює не так. 650 мільярдів розподілилися між країнами, відповідно, світу. І причому багато експертів кажуть, що здебільшого гроші пішли на бідні країни, розвиваючися економікою. А ви знаєте, як на яку країну найбільше пішло коштів від цих 650 мільярдів? Яку? Ну давайте, ну догадайтесь, вгадайте з однієї попитки. Якщо це бідні країни, може це ми? Ні, ну ні, тому що насправді ніхто не дивиться інформацію. Найбільше з цього котлової суми пішло в США. От. Тобто, щоб ну, насправді бути об'єктивними. Тобто це, скажімо так, має менше відношення до коронавірусу, а має більше відношення до пропорційного насправді розподілу і до рівня економік. От. Тобто це перезапуск економік ну, насправді, в світі перед, скоріш за все, наступною хвилею. Да, вона буде восени не такою, як раніше. Це не буде там шалений там локдаун, тому що навіть в Україні ну, ЦГЗ дає приблизно вже 40% колективного імунітету. Ну, тут ці, хто перехворів, і тих, хто вже насправді вакцинувався. Да. Те, що у нас 3 мільярди по борговим виплатам, і 2,7 зараз ми отримаємо. Чи це збіг цю цифру? Ні, це співпадіння, це збіг. Це збіг, звичайно. Просто хочу, щоб ну, розуміли наші шановні глядачі, а звідки ж взялися взагалі ці кошти? Ну, не просто ж МВФ акумулював звідкись 650 мільярдів. Це емісійні гроші. Це емісійні гроші. Простіше кажучи, надруковані. Да, простіше кажучи, надруковані. Емісія, ну, насправді, так чи інакше, ну, насправді, це механізм, да, ну, якби, оживлення економіки. Але так чи інакше, вона за собою тягне процеси інфляційні. От, насправді, по долару... Країни багаті, які можуть надрукувати там... Да, ну, припустимо, США. Так, США там може надрукувати якусь суму грошей, от за рахунок цього і промовити. Ну, в них кіно. Зараз досить великі, в них за рахунок цієї місії зараз збільшилось на 5% інфляція. Це, в принципі, великі показники. І це ще на фоні того, що вони будуть збільшувати, відповідно, максимальну суму державного боргу США. Ну, там така піраміда, насправді. Ми чудово розуміємо, що дефолта в США ніколи не буде, тому що вони друкують цей долар, да, ну, замовляють музику. Да, ну, в них така конструкція монетарної політики. А відносно, що на зобов'язання пустять? Ні, не пустять, пані Марина. Тому що вже заплановані кошти в державному бюджеті, що в цьому році на погашення, відповідно, боргів. Да, в вересні в нас найбільші пікові виплати по боргам. Це абсолютно вірно. Але ці гроші закладені. Це не означає, що гроші прийдуть, відповідно, на ці от коронавірусне на оживлення економіки, і вони підуть на розрахунок з боргами. Ні. Гроші вже зібрані на цей розрахунок, а ці гроші підуть, відповідно, ну, хочеться, мені хочеться, щоб хоч якась частина цих грошей пішла в реальний сектор економіки і для перезавантаження малого та середнього бізнесу. А куди підуть насправді, побачимо. Якщо побачимо.